Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо. Поговоримо про важливе. По-перше, куди рухається країна, куди рухається світ, і чи не рухаємося ми геть в різні боки. А також про те, що відбувається в Україні, як виправити ситуацію і про багато чого ще. Говорити про все це ми будемо сьогодні з фаховим політологом, не політтехнологом, а саме політологом, який з'являється тут кожну п'ятницю для того, щоб пояснити справді, що відбувається, і потім не просто висловлює свої прогнози, а й потім доводить, що вони реалізуються. Сьогодні з нами Олег Саакян. Олеже, вітаю. Радий бачити і чути. Вітаю. Привіт. Так само. Олеже, дивись, я почну, мабуть, з найважливішого питання. Ні, це не енергетичне перемир'я і навіть не заяви Зеленського. Ні, це те, що видав Wall Street Journal. Більше того, це те, що потім обрала величезну кількість твітів, ну або іксів, я не знаю, як зараз по-новому. За оцінкою видання Wall Street Journal, війна в Україні неймовірніше триватиме і у 26-му році. Wall Street Journal дуже часто проводить саме економічний аналіз і показує реальність закінчення або навпаки тривалості тих чи інших процесів. Видання видалило 3 сценарії розвитки подій під тиском Трампа на переговорах. Перше – продовження війни, і вони кажуть, що це найімовірніший. Другий сценарій – Україна змушена піти на поступки першою, це відбудеться через виснаження, якщо Україна не займеться найголовнішим – стабілізацією фронту. Сценарій третій – Росія виснажиться перша через економічні важелі. І наскільки взагалі це відповідає реальності, і який сценарій для тебе найреалістичніший? Знаєш, тут в мені прокидається професійна іронія, оскільки коли поважні видання роблять сценарне моделювання і виводять 3 базових сценарія, ну приблизно так, як в Класично. рефераті на другому курсі в університеті робиться, а-ля сценарій все хорошо, все погано, сценарій нічого не зміниться. То в мене викликають питання професіоналізм, бо правильний підхід до сценарного планування це коли в тебе не 3 сценарії, а бодай хоча б 5, тому що ти вводиш декілька перемінних, і ти дивишся на їх перетини. В тебе є шахматка по одній осі, по іншій осі, і відповідно є гібридні сценарії. Наприклад, затягування війни під впливом нерішучості Трампа, яке призводить до того, що Росія раз, Україна два, там Європа 3, 4. Там сценарій, в якому прорив відбувається на фронті, і в тебе раз, два, 3. Коротше кажучи, сценаріїв значно більше, ніж цих 3, і навіть звести до цих базових 3 це неможливо, бо це якесь дуже спотворено примітивне уявлення про сценарій розвитку подій, вже не кажучи про те, що воно ультралінійне. Я схильний до того, що війна протриває в 26-му році. Точка біфуркації, в якій визначатиметься, наскільки довго вона триватиме в цьому році, це буде, скоріш за все, ближче до червня місяця, коли ми побачимо проміжкові результати по російській економіці і тому, наскільки вона виснажується, наскільки виснажується український фронт. Питання в тому, що змагаються цих 2 перемінних. І винесений фактор, як на мене, це загальносвітовий контекст, в якому є Трамп як перемінна, яка може зіграти в плюс-мінус, є здатність Європи до своєї геополітичної гри, яка може зіграти в плюс і мінус, і є Китай, який також веде свою гру. І отам на перетині стратегій, виходячи з динаміки внутрішньополітичних в Сполучених Штатах, виходячи з загальноєвропейських трендів нарощення суб'єктності, виходячи з китайської стратегії поведінки на міжнародній арені протидії Штатам, умовно, зараз Іран буде ближчими днями, тижнями, і це буде проксі війною між Штатами і Китаєм, фактично. Ну, скажімо так, я принаймні до цього варіанту схиляюсь. І це може впливати на ситуацію. Так от, змагаються, якщо ми говоримо сугубо про Росію і Україну, стійкість і запас міцності, запас стійкості ресурсної бази Кремля, перш за все фінансової, яка за рахунок нафти забезпечується, і стійкість і запас міцності України на фронті. Бо саме на фронті Україна витримує натиск Росії, а іншими методами вимотує Росію. А Росія саме в економіці тримає оборону, намагаючись залатати дірки і зверстати бюджет, а в інших напрямках намагається тиснути і перемагати. Тож змагаються фактично український фронт, російська економіка. Десь в червні, травні-червні ми зможемо побачити, кому вдається
забезпечити ефективніше використання ресурсів довго в цих двох точках, які тонкі для України і для Росії, і відповідно побачимо, у кого першого будуть відбуватися надриви. Поки я залишаюся стримано оптимістичним в тому, що у Росії ситуація в цьому плані дещо гірша з тим, як їх ресурси використовуються. Зрештою, от останні цифри, які мені цікаві були, це ціна на нафту російську для Індії, б об'єми закупки Індією нафти. Одразу забігаючи наперед, в 3 рази менше зараз Індія закуповує нафти, ніж ще закуповувала пару місяців тому. Середньоденне відвантаження нафти. Ціна остання це 25 і навіть нижче $25, по якій Росії приходиться Індії продавати нафту, бо вона накопичилася вже на танкерах через те, що об'єми менше купуються і через всі ті обмеження, які існують. І по золоту Росія за час повномасштабного вторгнення спалила майже, цими днями, я думаю, що вже не майже, а вже 300 тонн, тисяч тонн чи тонн, 300 тонн золота зі своїх запасів, а запаси в них були 544, якщо не помиляюсь, тонни золота. Тобто наразі ми можемо констатувати, що росіяни вже спалили значно більше половини до 2/3 власних золотих запасів. З них в останні місяці 25-го року вони продали більше, ніж за всі місяці до того, і приблизно в 8-10 разів більше золота продали Китаю, ніж за попередній рік. Тобто ми ще й розуміємо, хто наживається на цьому. Чому під кінець року прийшлося продавати? Бо дивимося ціну на нафту і те, яким прийшлося зверстувати бюджет і закривати ці діри. От, в принципі, якщо говорити про сценарії, то я не знаю, але мені ці сценарії Wall Street Journal виглядають якимось таким занадто вже примітивним навіть для публіцистичної статті дилетантством, якщо дійсно аналізувати російсько-українську війну. Дивись, тут є декілька факторів, яких, до речі, я в статті не побачив, але які сьогодні доволі активно обговорюють в Сполучених Штатах. І, скажімо так, неправильно я говорю, кулуарно активно обговорюють. Чому? Тому що це та тема, яку не дуже хотіли би, щоб вона підіймалася на сторінках ЗМІ або, наприклад, в обговорюванні на телебаченні. 5 лютого закінчується договір між Росією і Сполученими Штатами про нерозповсюдження ядерної зброї. І для Трампа це перший справжній такий іспит. Про це говорять багато хто. Більше того, говорять, що це може вплинути, бо Трампу важливо отримати бажане для Сполучених Штатів. Це підписання про продовження цього договору. І от тут дуже важливо, Україна стане розмінною монетою для Трампа тут, чи навпаки інструментом, який він почне тиснути на Росію. Варіанти можливі обидва, але від цього стає чи один, чи інший сценарій, або третій сценарій більш вірогідний. Ти вважаєш, вдасться до 5 лютого про щось домовитись? Чи ми побачимо, як фактично за тиждень зникне той договір, на який багато хто покладав надії про, скажімо, більш спокійне майбутнє? Я думаю, що не домовляться за ці дні, раз. Два, я думаю, що з цих двох варіантів Трамп, звісно, може обрати будь-який. Я не візьму спрогнозувати, який саме. Він захоче тиснути за рахунок України на Росію чи домовляти за рахунок України. Але я знаю, що якщо він обере спробувати розміняти Україну як монету, то йому це не вдасться, бо рівень залежності України від Штатів значно нижчий, ніж навіть був на початку його приходу, коли він нам розвідні дані зупиняв, озброєння зупиняв, постачання. І навіть тоді не вдалося. Він вже домовлявся з Путіним про Крим, що він йому його віддасть, і то також не вдалося. У Трампа немає змоги розплатитися Україною. Він навіть Європою зараз розплатитися не може. Вже в останніх всіх консультаціях, і, зокрема, подейкуючи в розмові Трампа з Путіним на прохання Путіна вплинути на Європу, щоб їх танкери не кошмарили, санкції і все інше, з боку Сполучених Штатів прозвучала дуже в м'якому формулюванні, але теза про те, що вони вже не можуть забезпечити позицію Європи, і рівень залежності Європи від Штатів значно зменшився в цих питаннях. Тож, в принципі, вони вже перестали бути зоною впливу, за яку може Трамп говорити.
У випадку України це ще гостріше відчувається. Тому я не думаю, що взагалі таке реалістично. Хоча це не заважає Трампу спробувати це зробити або спробувати бліфувати цим. Звісно, ефективнішим було би навіть з точки зору реальної здатності задіяти інструмент, це спробувати за рахунок України тиснути на Росію. Це те, в чому Трамп дійсно може досягнути успіху, і там, де він дійсно контролює ситуацію. Бо те, що Україні буде надано, або те, що буде зроблено в напрямку України, воно прямо вдарить по Росії. Нікуди воно не дінеться і ніяким чином не спрацює в мінус, в бік чи в праворуч, ліворуч. Тому дійсно такий сценарій був би куди раціональнішим. Чи піде по ньому Трамп? Знову ж таки питання. З приводу ядерної зброї, то цей договір Штати хотіли не просто продовжити з Росією, вони хотіли, щоб підписати його на 3 з Китаєм. А Китай не погоджується, бо у Китаї ще менше боєголовок, ніж у Штатів і Росії. Він ще не досягнув паритета. І він не хоче допускати контролюючі комісії в Китаї, американські і російські. Він не хоче обмежувати цю кількість. Він каже: ні, почекайте. Ну от там ще пару років пройде. Ми до 30-го, десь до 28-го навіть року. Ми вийдемо на паритет з вами по озброєнню. У вас там ще вийде з ладу трішечки озброєння, а в нас наростемо нові боєголовки в рамках тріади. І от тоді, можливо, ми сядемо за стіл домовлятися. Але А наразі вибач, вони кажуть про те, що до 30-го року, 2030 року у Китаї буде приблизно 1000 боєголовок ядерних, а до 2035-го 1500, а це якраз та сама межа, про яку домовились в цьому договорі. І тут найцікавіше, що якщо буде знято обмеження, то Китай поки буде нас доганяти, інші будуть навпаки збільшувати кількість. Тому ця гонка, м'яко кажучи, безперспективна. абсолютно, але і Китай значно активніше поповнює свій ядерний запас, ніж це здатні зробити зараз Штати чи Росія, тим паче Росія. В Росії там він якраз не збільшується. То Китай відчуває себе в вигідному становищі не підписувати нічого. Ну, це якщо говорити про цей договір. А без Китаю сьогоднішнього, який нарощує ядерне озброєння, взагалі цей договір не має жодного сенсу. Бо це не Радянський Союз з Сполученими Штатами 20-го століття, які між собою 50 плюс відсотків всього контролюють. Нічого подібного. Тут це вже не договір рівно великих, це вже буде договір рівно стагнуючих. А якщо говорити в цілому про дух часу, то я думаю, що такий договір взагалі не має жодного сенсу. От при всій повазі до архітекторів цього ядерного стримування. Чому? Через те, що світова система безпеки зруйнована? Та безперечно. Ну тобто, вже, наприклад, космос стає полем маневреної війни, а не просто позиційного протистояння. Вже не кинетична зброя з'являється, лазерна і магнітна, яка ставиться на озброєння. Ще буквально пару років, і засоби доставки ядерної зброї старі, застаріють просто кинетичні. Ну тобто ракета летить собі з ядерною боєголовкою. Да, ракету і іншу її збивати, там махи, перезавантаження, перенавантаження, все інше, вона балістична траєкторія зверху. А лазером при штучному інтелекті і можливостях обрахувальним сьогоднішньої техніки вартістю смартфона можна збити цю ракету, підсмажити її ще в повітрі. Ну тобто ці технології просто вже відходять. Це другий момент. Третій, самі ядерні технології стали значно дешевшими. Вон в Німеччині вже така поки що підкилимна дискусія в елітах іде з приводу того, а чи неможливо задуматися над ядерним проектом. Поки консенсус, що цього робити не треба. Але вже навіть наукові обрахунки були зроблені, що в принципі впродовж 3 років Німеччина може обзавестись власною ядерною зброєю. Раніше вважалося, що там 10 плюс років треба буде. Сьогодні це вже 3 роки. Ба більше, подивіться і загугліть в минулому році, скільки було кулібіних з гуртка «Ошаленілі ручки» в світі заарештовано, які в домашніх умовах зібрали ядерні реактори. Ви здивуєтесь? За допомогою штучного інтелекту і тюторіалів з Ютубу таких декілька в різних куточках світу знайшлося тільки за минулий рік. Ну тобто, про що тоді мова йде, якщо на кухні в Канаді чувак може зібрати ядерний реактор з підручних засобів? Ну серйозно, який договір між Росією і Штатами, який оце от обмежує, контролює і так далі? Ну це
Це пережиток минулого. Реально, його треба докорінно змінювати. Хоча, звісно, Штати дуже хочуть цей договір. Путін також хотів би дорого його продати, ну але ж ми з вами не два діда ботоксний і стероїдний. І ми ж трішечки, мабуть, маємо змогу ширше подивитися на цю реальність. Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою. Є єдиний момент у всій цій ситуації. Це не всупереч, а якби в додаток. Проблема в тому, що Трамп помішаний просто на ідеї контролю ядерної зброї. І для нього це ідея фікс, ти знаєш, це не гірше за мене. Тому він може сприймати це не як ну, так склалися обставини, умови, все інше, а як персональну образу. До речі, в Росії добре це розуміють і якраз прораховують ситуацію. Мені на Вашингтонщині кажуть, що зараз один з найімовірніших варіантів – це пролонгація на 1 рік. На 1 рік, щоб за цей рік домовитись з Китаєм, закрити питання по Ірану і після цього вже чогось досягати. До речі, спочатку ця ситуація з Іраном повинна була закінчитися до 5 лютого. Це якраз вписувався в загальний пазл. Але сталося, як сталося. Гаразд, скажи мені, будь ласка. Я, вибач, додам тоді сюди 30 секунд буквально. Перше, цей договір на рік продовження, він вже на столі. І розмінна монета з боку Росії – це те, що Росія не буде втручатися в операцію Сполучених Штатів по Ірану. І це буде перетворено виключно в протистояння з Китаєм. А Росія дистанціюється. На рік вони продовжать, скоріш за все. Поговорячи про саму цю тему і її вагу, то для Трампа повністю погоджуюсь. Це потрійний фетиш. Тут сходиться А – Росія, Б – ядерна зброя, В – великий договір. Це 3 речі, які Трамп обожнює просто. І от вони в одному сходяться. Звісно, що для нього це просто така жирна тема, яку він нікуди не зможе обійти. Росіяни її зараз розігрують. У мене інше питання. Батоги, пряники, от в цьому розрізі, чи Трамп нічого не спробує пообіцяти Росії за те, що вони знову спробують продати йому тему впливу на Китай? Отут, це на наступний рік буде довга інтрига. А там, до речі, ще по космосу також мають бути домовленості, і по штучному інтелекту на підході. Так, до речі, штучний інтелект черговий. Це ціла низка пакетних угод великих, які мали би бути прийняті ще минулоріч, і це обговорювалося в різних форматах. Зокрема, завжди всі ці договори, ну і звідки там, і ти частково знаєш, і я знаю цю інформацію, може для людей просто це буде якимось відкриттям, але ці канали комунікації, вони існують, продовжують існувати, і на експертному рівні профільних аналітиків, профільних агентств і служб в країнах відбуваються пропрацювання різних сценаріїв, і, зокрема, документів, які потім кладуться на стіл політика. І що би не відбувалося, де би там не воювали тощо, але по ядерному стримуванню, по космосу, по протидію міжнародній злочинності, по ряду напрямків є такі канали комунікації міжвідомчі і є відповідні експертні групи і аналітики, аналітичні центри, які законтрактовані і займаються пропрацюванням цих тем. Звідсиля, зокрема, там знаємо, ну, ті, хто просто в темі, ті, хто працюють в цьому, про те, які проекти готуються, які варіанти можуть бути на столі. Ясно, що не знаємо там всіх деталей, ну, принаймні я не знаю, як ти. Там, я не знаю всіх деталей. Я не розумію, про що йде мова. Перший раз чую про цю тему. Тому, але от наші глядачі, до речі, дуже обізнані, і це дуже приємно, тому що дійсно приємно, коли тебе дивляться люди, які цікавляться. Наприклад, Міша Староста, один з наших постійних глядачів, поставив запитання, чи правда, що країни Балтії, Скандинавії перекрили Північне море для тіньового флоту РФ? Не зовсім, не перекрили, ускладнили. Це геть інше. Вони вимагають тепер, щоб всі кораблі йшли тільки під одним прапором, один прапор. Це тоді не дає можливість маніпулювати з включеними транспортерами, обов'язково, щоб технічні умови, там багато чого, це ще і страхування, там є перелік. Це ускладнює Росії, тому що те, що вони використовують, якраз і дає можливості уникати контролю і займатися продажу нафти на чорному ринку. Але це окрема історія. Але ще раз кажу, їм помітно ускладнюють зараз життя. І це дуже добра історія. Друзі, в мене до вас прохання. Я от бачу тут знову ж нас привітали. Вітаю панів Борислава і Олега з Києва. Я дякую вам, я дякую взагалі, що всі активні, всі не пасивні, але в мене велике прохання. Я тільки що подивився.
натисніть вподобайки. Ви забули натиснути. Я розумію, Олег, коли розповідає, я сам сижу отак і слухаю. А сьогодні хочеться все ж таки трохи вашої активності. Допоможіть вашими вподобайками. Підтримка каналу потрібна. Дякую. А ще давайте все ж таки проведемо традиційну перекличку, тому що це важливо. Звідки дивитесь? Пишіть. Київ я вже побачив. А як це по-русскому? Фіг його знає. Українську учить. Тут же у нас сваряться, я зрозумію. Говорите по-русскому, ви виходите, щоб вас слушали. Пані Галино, ми виходимо, щоб нас слухали в Україні і українці по всьому світу. Розумієте, якщо б я хотів, щоб мене слухали значно більше, я б говорив зараз англійською. Якщо хотів, щоб мене розуміли значно більше, ніж російською, розумієте англійською, я можу виходити окремо для Ізраїлю, бо я володію івритом. Я можу виходити, це не важливо, я виходжу, ці ефіри для українців. Все. І тому тут розмовляють українською. Я можу спокійно перейти на русский язик, у мене ніяких проблем з цим нет. Але я обрав свою аудиторію. Я вільно володію декількома мовами. Але якщо я займаюся цією діяльністю для українців, то тут варіант. Українців більше, ніж ви одна, вивчайте українську. Це, до речі, важливо. Бо жити в країні і не знати свою мову може або турист, або окупант. Ну, не свою, а мову країни, в якій живеш. Або турист, або окупант. Якщо турист, зрозуміло, якщо окупант, ну, там російський корабль, ми всі знаємо. Так от, прохання, будь ласка, зараз поставте вподобайки, підпишіться, напишіть коментар, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви зараз чекаєте, або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, можете регіон або область, це теж приймається. Буду вдячний кожному. Поїхала Малага, Сіетл, Чернівці. От приємно, коли між Малагою і Сіетлом є Чернівці. Це взагалі дуже приємно. Коростень, Англія. Ну, приємно. Тому, будь ласка, пишіть зараз в коментарях, а ми з Олегом будемо говорити далі. Ще, Олеже, вас обожнюють за цю ялинку. Я вітаю вас. Це от люди, вашу ялинку взагалі. Так, я навіть виведу ще раз Олега. Всі бачать ялинку? Супер. Ви думали, нас двоє в ефірі? Ні, нас троє. Так, і вона, до речі, свою функцію виконує. Вона працює. Олеже, скажи мені, будь ласка. І вона це ялинка. Давай поговоримо про деякі заяви і дуже дивні коментарі. Для завершення війни між Росією та Україною залишилося одне питання – територіально. Це заявив голова Держдепу Сполучених Штатів Марко Рубіо. Тож, по питанню ЗАЕС вже є рішення і домовленості, тому що його винесли за рамки цього питання. Цікаво було б їх почути, при цьому і Зеленський, і Кремль одночасно спростовують цю інформацію. Я поговорив зі своїми джерелами на Вашингтонщині, а вони кажуть теж, питання по ЗАЕС вирішено, залишилось територіальне питання. То чому причина? Чому відбувається? Це Рубіо помилився, щось попередньо сказав? Чи умови по ЗАЕС такі, що важко буде продати як перемогу не лише українській, а й російській стороні? Що взагалі ми спостерігаємо? Я думаю, що Штати в двосторонніх форматах із Росією, з Україною досягнули певного поля компромісності, яке вважають достатнім для того, щоб така угода була підписана. І Україна і Росія можуть розцінювати це як недостатнє і недомовленість. А Штати, вже співставляючи два варіанти, вони кажуть: ні, ми вже бачимо, як це можна одружити між собою, і відповідно це буде. Для мене це свідчить про інше, що Штати знайшли там точку свого інтересу і будуть її продавлювати тепер не як компроміси між Росією і Україною, а як компроміси по відношенню до Штатів України і Росії. Цілком вірно, що це буде, наприклад, ЗАЕС в американську власність і взагалі в екстериторіальну їх юрисдикцію, або ще щось подібне, що вони хочуть запропонувати чи покладуть на стіл як відповідь на поле можливого компромісу як з боку України, так і з боку Росії. Рубіо, я думаю, що намагається зараз, скажімо так, зіграти в пас в команді Трампа і створити перемогу на порожньому місці для Трампа, оскільки вона йому зараз вкрай необхідна, особливо на тлі цього так званого перемир'я енергетичного і всього іншого, що відбувається. Тому Рубіо і вийшов з заявами.
Він довгий час мовчав, до речі. І зараз, судячи по тому, що в Абу-Дабі не збираються їхати американська делегація, і взагалі там зараз виникає питання, може і зустріч буде перенесена, то Вибач, будь ласка, а чому американці не їдуть? Ти можеш пояснити цю ситуацію? та тому що там ніякого прориву не буде. Тому що якби там був хоч якийсь прорив, хоч якась домовленість, то американці перші би приїхали би і всіх там ще чекали. Бо в такому випадку вони би не втратили б можливості приватизувати для себе перемогу. Але оскільки варіанти завершення зустрічі в Абу-Дабі варіюються між нічого і приблизно нічого, але з мордобоєм, то зрозуміло, що Сполучені Штати там не хочуть бути присутніми. Трамп вийде з заявою, щось на кшталт. А, Трапилася феноменальна річ. Я досягнув величного успіху, якого ніколи не бачили. Вони не готові були сідати за стіл говорити. Да, вони бачити один одного не могли. А тепер вони зустрічаються вдвох, самі спілкуються. Минулий раз взагалі вечеряли разом. Ми досягнули того, що вони тепер готові і здатні спілкуватися. А от скористаються вони цим шансом, який я їм подарував милосердно, чи не скористаються, це вже залежить від них. Якщо хочуть, домовляться. А якщо не хочуть, хочуть продовжити війну, хай продовжують, але без нас ми зробили і так більше, ніж мали зробити. Це Байден нас стягнув цю війну. Це не моя війна, це взагалі війна Байдена, Путіна, Зеленського. А ми тут от займаємося своїми справами. Щось приблизно таке скаже. І я думаю, що під це власне і влаштована зараз вся ця історія. Бо Рубіо, який заявляє, що залишилось лише територіальне питання, це називається це їх відповідальність. Вони мають про територію домовитись. Ми все, що могли, ми зробили. Вони готують підґрунтя ідеологічне і інформаційне під те, щоб сказати, ми вмиваємо руки. І я думаю, що перший захід на такий сценарій буде зроблено найближчими днями. Навіть так. Ну, подивимось. Тим більше, що дійсно підтверджується інформація, що якщо до літа американці не отримують фінальний результат в перемовинах, вони виходять, тому що інакше для республіканців це торпеда з боку демократів на виборах, бо їх будуть шпиняти. Бачите, ви нічого не змогли, ви не доводите ситуацію. Ну, це зрозуміло, це технологія, і це буде використовувати. А у нас, що я можу сказати? Нам своє робити, і окрім нас це ніхто не зробить. Друзі, у нас зараз буде неочікувана новина, тому що це тільки що відбулося, і це буде поза планом. Але я не можу цьому не присвятити частину ефіру, тому що я сам займався цим питанням. Ми боролися, я підтримував громадськість і спільноту, яка була захищала Мархалівський ліс з Мархалки. І от можу сказати, Верховний суд України підтвердив незаконність передачі Мархалівського лісу під військовий меморіальний цвинтар. Суд посилається на те, що було порушено пряму заборону на зміну цільового призначення земельних ділянок, якщо вони належать до земель природно-заповідного фонду, що виявляють міжнародними зобов'язаннями, взятими на себе Україною. Що я можу сказати? Це дуже сильна новина, тому що зараз буде важливе питання. Дивіться, ми казали про це неможливо робити. Там заборонено, там підводні води, там підґрунтні води, там страшна ситуація. Але багато хто навколо цього кладовища заробляв гроші. Більше цього, це був проєкт окремо Єрмака. Цей проєкт підтримувала пані Калмикова, міністерка в Міністерства по справах ветеранів. Це дуже скандальна історія. Так от, що робити зараз? Пане Олеже, скажіть мені, будь ласка, Верховний суд визнав. Далі, тут проблема, тому що невиконання судового рішення, згідно закону України, має за це покарання, карне покарання. І тут питання до міністрів і до всіх, хто підписував. Особливо питання до тих, хто освоїв гроші, бо там навіть Єрмолаєв був, ти пам'ятаєш, це підсанкційний олігарх, там взагалі така чернуха була, страшне. І вони обісралися там по всіх напрямках. В мене питання, що буде далі? Як ти вважаєш? Тому що Верховний суд прийняв рішення, законне рішення, яке, повір, влада тисла, але не міг не прийняти, тому що закон сувор, але це закон. То що далі?
Ну, подивимося. Я думаю, що буде саботаж на низькому рівні цього, дроблення цього на шмати. Отут саботуємо, тут типу виконуємо рішення. Паралельно з цим зміна певних юридичних осіб, зміна підстав, і відповідно на нове коло зайдуть. Ну, як це зазвичай і відбувається в таких випадках. Тобто тепер буде не меморіальне кладовище, а там або якась інша історія. Да, Там взагалі не буде. можуть, ні, там повинні зараз виправити, перенос складовища повинна, а закопане там сотні мільйонів гривень. От що ситуація. Вони не можуть залишити цей об'єкт на цьому місці. Більше того, невиконання судового рішення призведе до наслідків. І якщо там, наприклад, хтось думає втікти з України, то пані Калмакова точно залишиться в Україні. Ну, я сподіваюся. Ні. То що буде Я далі? думаю, що просто це буде тягнутися. Ну, тобто, будуть по формі виконувати, по суті, знущатися. І я собі погано уявляю поки що, щоб там виконавча служба почала все це виконувати. Бо судове рішення, воно то обов'язково до виконання, але його хтось має виконувати. І ті, хто хтось має виконувати, вони мають на себе брати цю відповідальність, вони мають бути вмотивовані це робити і так далі. Я собі можу уявити різні приводи, яким чином їх можуть мотивувати в зворотній бік. Бо ну не буває так, що в державі, де не верховенство права можна підважити на будь-якому етапі, от в конкретно одному випадку, такого причому масштабу, замішаним таким кількістю прізвищ, от воно все буде працювати як прям по накатаній, особливо якщо влада знаходиться не по цей бік рішення, а по той бік рішення. Якщо б зараз, умовно кажучи, змінилася б влада, або в момент, коли зміниться, то я певен, що тут просто як по ковзанці підеться справа в реалізації. Але наразі я думаю, що буде пробуксовувати. Хоча і прямо саботувати, і прямо заперечувати, і не виконувати не зможуть. Тому я кажу, що будуть намагатися петляти манівцями в тому, щоб якось посередині, якось щось тут виконати, тут не виконати, тут розробити, потім які запустити нові судові процеси по частинах цього, для того, щоб поки там не буде рішення, можна було заморозити. Ну, є різні схеми. Я певен, що дороговартісні адвокати вже промалювали декілька варіантів реагування на рішення Верховного суду. Воно ж не підлягає оскарженню, але питання навіть не це. Воно ні. Так, але будуть ні. Те, що будуть намагатися ігнорувати, я розумію. Тут є два моменти. У нас є гарант Конституції. Мені цікаво, чи на найближчому спілкуванні з журналістами гаранту Конституції поставлять запитання. До речі, я пам'ятаю, я випускав за добу за його до того, як він відкривав цей цвинтар. Це те речі, той цвинтар, на якому був захований від мобілізації Петров, і де йому було дано бронювання. Це для розуміння, наскільки це для влади своє. Там ще є Віктор Байдачний, перший заступник пані Калмикової, пані міністерки, який курує це кладовище і поставлений саме для цього. Комунікує з офісом. Взагалі про нього окремо треба розповідати. І я коли говорив з представниками Служби Божої, вони кажуть, що там все є, влада зміниться, там далі до нього все це прийде. Але ж поки що дуже цікаво, що буде далі. Будемо уважно спостерігати. Те, що закон будуть намагатися ігнорувати, те, що на загиблих українських вояках заробили гроші, покидьки заробили гроші і намагалися підняти свій рейтинг, ми це не забудемо ніколи. І всі прізвища повинні бути названі. Знаєш, я після подібних історій починаю вірити в те, що все можливо змінити на правовому рівні. Можливо, якщо знаходиться людина в судовій системі, яка починає приймати рішення не згідно телефонному дзвінку або грошам, а згідно закону. Друзі, напишіть, будь ласка, чи вірите ви, що можливо змінити, наприклад, на таких прикладах, що коли проти системи йде, наприклад, суддя, який приймає законне рішення, чи це не працює? Ви не вірите все одне. Вірите чи ні, що люди можуть змінити систему в Україні на краще? Я, до речі, вірю. Я кажу серйозно, я не жартую. Я вірю, бо я не хочу, щоб у нас з'явилися, скажімо так, вігіланти. Для тих, хто не знає, вігіланти – це люди, які поза законом наводять справедливість. Бо тоді Україна може перетворитися в Сомалі. Південно-європейські Сомалі. Я не хочу, щоб Україна таким ставала. Більше того, знаєте, я тільки що прийняв рішення, я запишу блог про те, що таке вігіланти, взагалі які загрози і куди це рухається. Завтра о 8 ранку буде цей блог. Я запишу його сьогодні і завтра викладу. Але головне, я хочу сказати, я підтримую і хочу привітати всіх, хто боровся за справедливість і за законність. І незважаючи на те, що їм заважали Єрмак і його посіпаки,
Все ж таки, бачите, контрасперферо. Без надії, сподіваюсь, і перемагаємо. А ще там лупаємось у скелю. І от лупаємо і доводимо. І мені дуже боляче, що на військових протягнули цю схему. Дуже боляче. Ми цього не забудемо ніколи. Я додам лише, от знаєш, що найбридкіше в цьому для мене? Це те, що навіть на темах, як то загиблі військові, на темах, як то діти, згадаємо, що там з Ахмадєтом. От якби цим меморіальним комплексом або лікарнею займався бізнес, скільки би часу зайняло зробити меморіальний комплекс? Да, Бог з ним, навіть я не буду згадувати Львів, наприклад, де зробили і зробили нормально, де Якісно, купа без була порушень дискусій, закону. Без порушень купа закону. абсолютно, де була купа дискусій, була протистояння різних проєктів, було купа всього, але все пройшли, всі процедури. Так тяжко, так подекуди це вартувало купи зусиль з тим, що і міські божевільні, зокрема, приймали участь в цьому процесові, і були різні мистецькі підходи, були різні нормативні проблеми тощо. Але все по закону, все по порядку, пройшли, зробили. І немає жодного скандалу навколо цього. Не дивлячись те, що це дійсно там складне завдання. Був би бізнес, зробили би ще швидше. В випадку клініки зробили би, скільки відновити клініку для бізнесу було би? Ну, місяці, можливо, якщо не тижні. Але не стільки, як стоїть Ахмадєт, а Ляшко в Сірка очі позичає. Набрав в рота води з приводу того, де. Причому на Ахмадєт зібрали гроші люди просто. Звичайні люди задонатили на фонд при Ахмадєті. І де, власне? Це навіть не те, що там державні кошти необхідно довго, марудно виділити, тендери і так далі. Тут це могло би бути набагато простіше і швидше, принаймні в тій кількості, в межах тієї суми, яка була зібрана людьми. І що? І нічого. І так по багатьох напрямках. Коли крадуть на мертвих і на дітях, то мені хочеться таких просто не вішати на стовбах, а саджати на пожиттєве, причому саджати їх тупо в клітки на центральних площах. Щоб просто от всі, хто хотів, могли пройти і плюнути їм в обличчя, як в середньовіччі. Ні, не має бути якихось там судів Лінча, не має бути шибениць, не має бути нічого подібного. Але має бути публічне не тільки покарання, але демонстрація тотальної зневаги до подібних персонажів. Бо це щось, що за межею того, що вважається цивілізацією, цивілізованістю. Це вже коли у людей не те, що сумління нема, а коли людини в людині просто не залишилося. Мені нема чого додати. Дякую за цей спіч. Пані Наталі Гурець, коли ви кажете, дайте гостю слово, я хочу сказати, я даю гостю слово, як бачите, але це не інтерв'ю, це дискусія, це обговорення. Я висловлюю свою позицію, слухаю позицію гостя і, до речі, не завжди з ним погоджуюсь. І це дає можливість почути аргументи з різних боків і обрати той бік, який вам більш зрозумілий. От зараз я вимушений це пояснювати, щоб це вам було зрозуміло. Сподіваюсь, ви напишете. Тут, до речі, Хаос пише, де Баканов. Якщо б я знав, де він зараз, але зранку був в спортзалі на стадіоні «Динамо». Це, до речі, факт. І я знаю, що про це багато. Серйозно? Да. Будеш сміятися, рівно я там був також в цей час, не бачив, але можливо ми з ними Він просто був на стадіоні, розминулися. сьогодні собі. Але... Так, він там був. До речі, мені дивує, що вони можуть вручити повістку, тому що я знаю, де він буває, в яких кабаках. Це не є прояв. Слушай, може на ходовий кінець там потелефонувати Зеленському і сказати, там вашому друзяці передайте, будь ласка, і все, і без проблем. Або передати... Коли треба було, або Григорію і в Молдові Чауса знаходили, і не тільки. Так. Або Григорію Суркісу передати через Григорія Суркіса, вони дуже товаришують, теж можна дати. Ну, якщо б хотіли, знайшли. Але, дивись, окрема історія – це те, що сьогодні Зеленський спілкувався з журналістами. До мене до тебе коротке запитання. Скажи, будь ласка, жодного незручного запитання, жодного питання про Міндіча та Баканова, жодного питання про 3000 ракет, жодного, та я можу далі перераховувати. Знаєш, це хочу запитати, я таке бачив тільки в двох країнах от на цьому просторі. Я таке бачив в Росії і в Білорусі. Я такого не бачив в Німеччині, у Франції, в Польщі. Я не бачив такого в Нідерландах або в Данії. Я не бачив такого в цивілізованому суспільстві.
А тут засунули собі язика і якось мовчали. Скажи, будь ласка, це новий рівень свободи слова в Україні? Та ні, тут я трішечки перпендикулярно буду. Давай. Бо мене також і непокоїть, і не радує, що там не було цих питань. І на місці влади, навпаки, я би використовував би такі формати відносно теплої ванни для того, щоб контрольовано на ці питання відповідати. Це якраз було би і вигідно, і правильно, і красиво, і з усіх боків сильно виглядало би. А коли є закритий формат, достатньо безпечний формат, і навіть на ньому на ці питання не відповідають, це навпаки актуалізує це порожнє місце, тобто питання, на які не відповіли. І от ти питаєш, інші будуть питати, журналісти сьогодні напишуть всі дружньо про те, що от про 3000 ракет, а от про Міндіча, а от про Баканова, а от про інші ключові питання не запитали. Тобто новина формується від зворотньої, від наявності вакууму. Ні, щоб туди заглушку поставити, і щоб запустити свою інтерпретацію, тут програють тим, що просто ігнорують. Як то кажуть, срака є, а слова нема. Це є абсолютно навіть нелогічним і непрофесійним з точки зору комунікацій, вже не говорячи про те, що це виставляє в дурному світлі владу. Але при цьому у мене тут більше питання до журналістів, які не питають. Тобто, значить, хтось з них, а по-моєму, там були міжнародні журналісти, хоча можу помилятися, бо я ще не бачив списку і спеціально перед ефіром подивився, чи хтось не зробив вже список, які медіа були запрошені, які ні. Я поки що не бачив. Якщо хтось бачив, киньте, будь ласка, в коментарі. Мені цікаво, навіть після стріму буде це подивитися. Якщо вже хтось зробив таку підбірку. Бо багато в чому буде показовим, кого запросили з медіа, кого не запросили. І тут частина саме кого не запросили, навіть буде цікавішою, ніж ті, хто присутні. Але традиційно тут питання до журналістів. Бо їм же ж ніхто там, не знаю, до одного місця електроди не приєднує з тим, що вони питають, не питають. В них є змога поставити це питання. Може, для когось з них це буде останнє питання, яке вони поставлять президент. Далі не запросять на зустріч. Але це характеризує журналіста. Чи він цербер демократії, чи він є балонкою у когось там на колінках, неважливо. Але є третій момент ще. Чому порівнювати некоректно ані там з Росією, ані з Німеччиною? Бо, по-перше, Росія, Білорусь і далі по списку можна взагалі Бердимиди Мухамедова чи кого там згадати різних персонажів екзотичних. Це країни тоталітарного авторитарного режиму. Там взагалі просто немає журналістів. Тобто там запрошують штатних пропагандистів. В нашому ж випадку там були журналісти. Принаймні, значна частина з тих, хто там, все ж таки це журналісти. Хоча Наталка окремі з них Мосійчук – це можливо журналістка? пропагандисти. Наталка Мосійчук Ні. – це журналістка? Ні, це не журналістика, ми з тобою це чудово розуміємо. Але почекай, я хочу тобі пояснити. Ти бачиш, от ситуація в чому? Вони запрошують зручних. Вибач, давай відверто, вони запрошують зручних, і для тебе не є таємницею, що Офіс президента обговорює ці питання не задавати. Якщо хочете, щоб вас запустили ще раз. Я ж чому і сказав. Для журналіста питання може стати останнім, і він більше не зможе. Але це також ситуація, в якій можна хайпанути. Це також ситуація, в якій можна одним питанням собі забезпечити на ще довгий час свою репутацію. І чому я й оговорився одразу, що журналістів, більшість, сказав журналістів, потім оговорився, що очевидно не всіх, бо там можуть бути ще і пропагандисти, в принципі. Але те, що там є журналісти серед, в мене немає жодного сумніву, і те, що вони там не меншість, а навіть більшість. А в випадку Росії чи там Таджикистану чи інших якихось специфічних випадків там не буде журналістів. Верніше, Туркменістану, перепрошую. В Таджикистані якраз там все більш-менш нормально. І тому перший момент з цими тоталітарними, авторитарними режимами порівнювати некоректно. Тепер про демократію. Демократії воєнного часу і невоєнного часу також порівнювати некоректно, тому що значна частина, в тому числі західних журналістів, потрапляючи на інтерв'ю, беручи зараз або комунікуючи тощо з нашими політиками, вони також вмикають режим самоцензури, який би вони вмикали би і в себе в країнах, якби там була війна. І це не питання наявності свободи слова чи відсутності свободи слова, але це наявності здорового глузду в умовах війни, того, що не все можуть сказати, не на все можуть відповісти, а певна інформація може бути використана ворогом проти. Через це є поняття воєнної цензури. І питання в тому, що просто межі воєнності в нас не регламентовані, на відміну від багатьох країн, які в умовах війни вводять режим цензури.
Ізраїль, наприклад, воєнна цензура, а політичне життя відбувається без цензури. Британія, де вводилась цензура і на політичне життя, тому що це 20 століття було, і тому що це монархія. Але коли ці межі розмиті, і в нас їх неможливо регламентувати, одразу відповім на це. Бо в нас саме поняття цензури є категорично негативним, і в нас ще, коли Конституція приймалась після розвалу Радянського Союзу, прямо заборонили будь-які види цензури. Тобто в нас вона є взагалі незаконною. І в такому випадку з'являється елемент самоцензури, який притаманний будь-якій здоровій людині в умовах війни, коли вона розуміє, що заради хайпу можна щось опублікувати, і це буде правдою, і це буде правильним журналістським кроком, але від цього можна розсекретити воєнну операцію, наприклад, яка відбувається, або спалити місце знаходження певного підприємства, і викриваючи, наприклад, корупціонера. Але так викрити корупціонера, що в результаті прилетить ракета туди, де щось виробляється з корупцією, але виробляється. Тож певний елемент самоцензури він завжди буде присутній. Повертаючись на початок, відповідь на це питання. Я хотів би бачити там некомфортні питання, я хотів би там бачити реальних журналістів. У мене перш за все питання до журналістів. Друге, в мене питання до влади, до того, що не навчилися працювати правильно за зручними питаннями, а ховаються від них. І третє, в мене питання до того, що ми не можемо цю ситуацію взагалі порівнювати з іншими контекстами, бо вона є самодостатньою. В такій ситуації, як Україна, в такому режимі інформаційно-психологічному, політичному, тощо в таких культурних умовах і контексті існуємо тільки ми. Других таких в світі нема, тому і ми створюємо цей стандарт і прецеденти, які будуть на майбутнє для нас. Чим і важливо зараз цю ситуацію розбирати і розбиратися в ній, тому що далі ще будуть інтерв'ю, далі ще будуть незручні ситуації, далі ще будуть скандали. І нас характеризує, що ми від скандалу до скандалу, від ситуації до ситуації стаємо сильнішими і адекватнішими в реагуванні, чи ми повторюємо ті самі помилки і бігаємо по граблях і зразу враз. Як суспільство, так і влада, так і журналістський цех, і всі дотичні до цього. Бо це наскрізне питання, яке стосується всіх дотичних в різних ролях до таких ситуацій, а не тільки там когось одного, наприклад. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, дай Боже, все ж таки, щоб ситуація змінилася на краще. Скажи мені, будь ласка, до речі, дуже коротко, якщо можеш, просто твоя думка на з цього приводу. Зеленський в тому ж спілкуванні з журналістами заявив про 3 завдання для Федорова: закриття неба, розібратися з питанням бусифікації і поставити крапку в невирішенні питання щодо контрактної армії. А про що йде мова? Ну, в мене цікавить тільки одне, бо бусифікація – це про що? Про те, щоб взагалі її прибрати і замінити на мобілізацію? Чи що відбувається? Бо в мене відчуття, що він заграє зараз з електоратом ухилянтів, бо він якраз розуміє, що їх ця бусифікація дратує. І раніше ж офіційні особи всі, включаючи Центр протидії дезінформації, казали, що ніякої бусифікації не існує, це російське ІПСО. То президент під впливом російського ворожого ІПСО, бо він сказав слово бусифікація, чи просто нам в очі брехали? Що скажеш? Ну, слухай, в очі брехали, коли казали, що нема бусифікації, а ми її бачили. Ну, тобто, і всі ми маємо якісь, я не знаю, як, ладно, окей, не всі, да, але частина з нас точно має ситуації конкретно не знаю, в квадратних метрах навколо себе, в радіусі декількох метрів. Самі, або серед близьких знайомих, або серед рідних, або серед сусідів, або серед когось мають такі ситуації. Їх, по-моєму, накопичили вже така кількість, що мені дивно було би, якщо би хтось, живучи активним життям, нині не мав би ситуації навколо себе з конкретним прізвищем, коли були зловживання. Ну, на жаль, це явище масове бусифікації. Тому, коли казали, що це ІПСО, це брехня. Ні, це не ІПСО. Звісно, що випадки, подібні ганебні випадки, вони не є абсолютом, і їх не більшість. На кожен з них є більше випадків адекватної поведінки. Але якщо в день, умовно кажучи, є по країні 1000 різних ситуацій, із них 10 ситуацій або 50 ситуацій з зловживаннями, то це на 49 ситуацій більше, ніж їх мало би бути. Бо це вже не про виключення, це вже про системну проблему. І тому прикриватися тим, що це лише один випадок зі 100, коли таких випадків тільки в день 1000 відбуваються, ну це якось, перепрошую,
маніпулювання реальністю. І це не зменшує трагічності тих випадків, коли це відбувається з різними там на рахунок виставити людей для того, щоб відпустити з насильством по відношенню до людей, з тим, щоб вони добровільно аля підписали, ну і багато чого іншого. Тому босифікація, на жаль, але як ганебне явище існує. І це буквально ракова пухлина, яка з'явилася на необхідному для забезпечення існування української держави процесі мобілізації, яка мала би відбуватися в нормальні, ефективні і цивілізовані способи. Але це потребує складніших управлінських рішень, це потребує складніших механізмів, це потребує трішечки розуму і інтелекту, а не просто сапогів для того, щоб згідно відповідно взяли, зробили. А що на виході отримали негативний результат, зворотній необхідному, так це ж ми ж не по тих питаннях. Раз, два. З приводу того, як Зеленський поставив завдання. Як на мене, друге і третє завдання це про одне і те саме. І чому вони розділені? Можливо, через те, що так питання було поставлено, а можливо, через нерозуміння предмету, про який йшла мова. І це, звісно, Правий, неприємно. вибач, ти правий. Друга ситуація. Він дійсно не розуміє. Я не виключаю цього, тому що, на жаль, але вже роками тягнеться ця ситуація. А якщо вона роками тягнеться, і при тому, що всі профільні волають стосовно того, що вже коефіцієнт корисної дії від такої мобілізації межує з коефіцієнтом шкоди. От ми вже балансуємо весь час трішки більше, трішки менше. А в Одесі вже гірше з показником на виході, ніж краще, чи ще ні? Чи це ще можна якось інтерпретувати, що це краще? А на Закарпатті, до речі, почалися затримання цілої низки зараз цих зловживателів якраз на цій темі по регіонах, тому що реально ситуація дійшла до ручки, вже просто до самосудів доходить на місцях. І цим прикриваються реальні ухилянти, реальні мажори, реальні різні персонажі, які користуються корумпованістю і прогнилістю системи мобілізації для того, щоб ухилятися, і для того, щоб плодити ще більшу соціальну нерівність в цій А ситуації. ще, вибач, будь ласка, це знаходять для виправдання злочинці, які нападають на військовослужбовців ТЦК, на справжніх військовослужбовців, не тих, які вимагають гроші, а тих, які виконують свій обов'язок. І це використовують якраз це злочинці для виправдання своїх дій. Чомусь мене тільки одне запитання зараз до глядачів. Вибач, напишіть, будь ласка, в коментарях. От дуже хочете дізнатися. Зеленський мовчав весь час. Це тому, що він не знав і зараз прозрів, чи тому, що він все знав і замовчував? Напишіть, будь ласка, не знав або знав, наприклад, там брехав, може. На ваш вибір. Але напишіть, будь ласка, це важливо. Мені цікаво, як аудиторія зараз сприймає це. Бо потім будуть казати, а ми не знали, що Зеленський не знає. Я хочу вашої думки. Напишіть, будь ласка, знав чи не знав. І ми зараз будемо, поки Олег буде говорити, я буду рахувати. Тож, знав про мобілізацію, не знав про мобілізацію. Пишіть. Це важливо. Буду вам вдячний. Дякую. Олеж, так. З приводу загравав. Я не думаю, що це загравання з електоратом в цьому такому примітивному розумінні. Чому? Хоча певні елементи цього там можна знайти. До речі, в цьому плані не можу сказати, що мені сподобалось, але було цікаво подивитися. Часу дуже мало зазвичай, щоб дивитися інтерв'ю. Я дуже вибірково дивлюся щось, бо реально просто не встигаєш. Але через хайп подивився я інтерв'ю Гончаренка-Мокрику. Чи я не знаю навіть Мокрика Гончаренку в цьому випадку, тому що Гончаренко реально в одні ворота просто продемонстрував, як можна абсолютно цинічно, але виключно політично виходити з складних, але примітивно поставлених питань. При всій повазі до пана Мокрика він сам визнав, що він слабо підготувався до цього інтерв'ю. Там можна було Гончаренка заганяти питаннями вправоруч чи ліворуч, але в результаті це перетворилося в зворотнє. І там якраз це питання підіймалося. Загравання з темою ухилянства. І перше, що потрібно в цій темі розуміти, а хто такі ухилянти? Тобто, про що ми говоримо? Хто ухилянт? Нещодавно Друзенко хайпанув на цій темі, назвавши Стерненка ухилянтом. Ми не знаємо, у Стерненка є формальні підстави для немобілізації, чи немає формальних підстав. От у Мокрика в ефірі виявилося, що є підстава, як і в Гончаренка, є підстава. Чи ви ухилянти, чи ні?
Ні, не ухилянти. Ухилянт – це той, хто не має підстави формальної, це той, хто в розшуку, це той, хто за кордон чкурнув, це той, хто не воює не тому, що має право не воювати, не тому, що його не покликали воювати, да? А тому, що не має права, і покликали, але уникає. Тобто ухилянти – це не всі, хто не воює. Інакше в нас ухилянти – це всі чоловіки в тилах. Так, перепрошую, в армії не потрібні всі мільйони чоловіків, які існують в Україні. Головне, щоб люди, які знаходяться в тилах, були для фронту. Або в моменті, коли наступає момент їм іти, в сили оборони вони не ухилялися від того, щоб іти. Ну, це комплексне питання, яке потребує цілої низки політик, механізмів тощо. Але якщо ми говоримо про морально-етичну сторону, то ухилянтом є лише той, хто порушує закон. І це перше, що потрібно визначити. Другий момент. А чи є напруження стосовно цієї теми в суспільстві, і напруження не тільки серед тих, хто є ухилянтами? Та безперечно є. Третій момент. Чи політик має займатися темою, яка є соціально значущою, в якій є ціла низка викликів, які для держави на сьогоднішній день стоять гострою для суспільства? Та безперечно, якщо політик таку тему ігнорує, значить гріш ціна такому політику. Тому тут дуже складно відрізнити, де є загравання з темою, а де реально відповідальна політична позиція, якщо політик не займається відвертим популізмом, якщо публічна особа не закликає до порушення закону, якщо не закликає до простих рішень, які є очевидно хибними і навпаки шкідливими. Тобто, якщо немає фактів перетягування і перекручування інформації, немає фактів шкідництва, немає фактів хайпування на простих рішеннях, то в такому випадку ми не можемо стверджувати, що це є тупий популізм. Але, безперечно, елемент цього загравання там може бути. Але якщо політик це загравання пакує в реальний пошук рішень в ситуації, реальне підняття цих рішень, ну тоді це політична діяльність. Вона така. Політика, вона, як і виробництво ковбаси, як казав Черчилль, да, вона не сподобається, якщо на неї подивитися в процесі, а не на результати, не на продукт цієї діяльності. Ти знаєш, поки ти говорив, я рахував. Ну, по-перше, дякую всім активним і непасивним, хто відповів. По-друге, вперше в історії програми не було альтернативної думки. Це говорить про те, що серед глядачів немає ідіотів. Це добре. Бо всі впевнені, Зеленський все знав, все розумів і не казав. Тому що от він якраз ідеальний популіст. Він не готовий приймати непопулярні рішення, навіть якщо вони потрібні державі і корисні. На жаль, саме так. Тому, що я можу сказати, вітанечка всій аудиторії, я хочу вам всім подякувати, ви неймовірні, ви суперові, ви розумні, ви дорослі. Так, зустрічаються тут різні, але переважно більше саме таких, але окрема історія про ботів. На ботів взагалі звертати уваги не треба. Друзі, ще прохання. Підтримайте канал, вподобайки зараз, підпискою, коментарем, поширенням і всім інше. Тут запитують, чи буде ще Ваганян. Так, це залежить не від мене. Буде ще Ваганян, більш того, не одна серія. Тому що спочатку це планували 3 серії, зараз буде більше. Але, ще раз, це не від мене залежить. Там є пов'язані історії із правоохоронними органами, із дачею показів на ТСК. Тому тут трохи не до мене. Скажіть мені, будь ласка, Олеже, Угу. питання, яке у нас в Україні майже не обговорювали. Стармер та Сі домовилися про всеосяжне стратегічне партнерство між Британією та Китаєм. Більше того, давай відверто, це ж перший візит британського прем'єра після скандалу, шпигунського скандалу, в якому звинуватили Китай. Більше, Стармер напередодні поїздки в Китай заявляв, що Британія не буде змушена вибирати між США і Китаєм, та пообіцяв значні можливості для британських підприємств в Китаї. Але багато хто каже, що британці поїхали обговорювати питання безпеки для Європи, і вони є, скажімо, послами доброї волі. І щоб оцінити і порівняти потенційну ціну згодом як Китаю, так і Сполучені Штати, і обрати оптимальний для себе варіант. Тому що питання не лише в грошах, питання геть в іншому. Це в розвитку країн. І це може бути як тимчасовим партнерством, так і вже довічним. Світ остаточно змінився? Де місце України в цьому світі? І про що ця поїздка Стармера?
Слухай, ну щоб відповісти на ці декілька питань, це треба лекцію коротенько, хвилин на 40 не буду. Дуже Не треба. коротко. Да, перше, візит пов'язаний з економічними темами, і він не став би можливим, якби Трамп не тиснув на Європу і на Британію, в тому числі. Плюс Трамп зі своєю командою по чорному хитає ситуацію в Британії, роблячи ставку на радикалів, і в тому числі підтримуючи. Опосередковано, назвемо так, поки що обережно, Фараджа і його ідеї, відповідно партію реформ, що може спровокувати взагалі заміну політичних сил в парламенті Британії, що там відбувається раз на століття буквально. Тому тут може бути все достатньо цікаво, скажімо, в усій цій ситуації навколо Трампа і його активності, що навіть Стармер зараз готовий зближуватись з Китаєм в окремих питаннях. Я не думаю, що це вийде за рамки окремих питань і вийде за рамки економіки. Безпека опосередковано там обговорюється, але через економічний спектр. Скоріше за все, в Європі зараз будуть розігрувати карту нейтральності по відношенню до Олег? Олег зараз повернеться, і ви дізнаєтесь, про що він хотів сказати. До речі, про що там уже Ваганяна мочать? Ну, да, інформаційно його фігачать по повній, і владі він дуже болісний. До речі, не тільки інформаційно, намагаються ще й юридично загнати, але ще паралельно пропонують різні цікаві історії. Він розповідає, і грошенята теж пропонують, щоб він замовк. Ну, скажімо так, людина добре розуміє, що якщо вона зараз замовкне, отримає статус викривача, то його перспективи дуже погані. І він це розуміє і не хоче цього. Він навпаки хоче дати покази і вирішити цю історію. До речі, я вважаю, що це може бути, скажімо так, стартом для великої кампанії очистки України від корупціонерів і зрадників, яких розставили Баканов і Наумов на місця, і вони зараз працюють. Більше того, вже почалися, я знаю це 100%, паралельні викривання. Ну, наприклад, по одному з людей Наумова на днях випустили бігуси. Випустили програму, використали частково моє відео. Знаю, що вони спілкуються вже з Ваганяном, і він каже: а як бігуси? Я кажу, можна довіряти, будь ласка. Ткач, бігус, громадське. Але тут головне не тільки виходи моїх програм і інших. Тут головне, щоб все ж таки результат був, а саме, і це надважливо, щоб був результат у вигляді судових рішень. Оце важливо. Ну і людина готова співпрацювати з антикорупційними органами, тому, сподіваюся, антикорупційні органи зможуть дати і собі ради, і йому, і нададуть не тільки йому статус викривача, а й використають весь об'єм інформації, який в нього є, для досягнення максимального результату. Це потрібно всім нам. До речі, там є велика кількість питань, по яких, якщо їх використати, то можна отримати значно більше інформації, ніж є. Бо допити, перехресні допити і далі, там багато чого є, повірте. Сподіваюсь, що фаховість наших правоохоронців, не правопохоронців, бо у нас є і ті, і інші, буде на потрібному рівні. Ну, дивлюся, де і що. До речі, секундочку. У Олега щось там трапилось, він секунду попросив. Зараз я навіть знаю, що в нього трапилось. В нього трапився відключення. Так буває, бо, до речі, в мене теж на днях таке було, тому нічого дивного, я знаю, що це таке. Вибачте, так буває. Норвегія приєдналась, Фастівщина, йолка потухла. Так, ви праві, йолка. Пане Богдане, ви праві, йолка, на жаль, загасла. Що робити? Це життя. Я не вірю, що йолку загасили вороги, наприклад, там Єрмак, Баканов та інше. Але, як пам'ятаєте, якщо зіроньки загораються, комусь це потрібно, от так і тут. До речі, друзі, напишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб ми поговорили, наприклад, на наступному тижні з моїми гостями, серед яких будуть і народні депутати, і генерали, і експерти. Пишіть про це. А Олег Саакян
вже повернувся до нас, тому що немає нічого, щоб він не міг здолати для того, щоб повернутися в п'ятничний ефір. Перепрошую, вибило в усьому будинку інтернет і електрику. Судячи з цього, дали за 10 хвилин до цього дали централізовану електрику міську. І судячи з цього, хтось вирішив себе повмикати все, що існує, і все припускаю, що потужно. знову фаза перегоріла. Да, на будинку. У нас вже таке було, тому що пропало все, як казала в класиці. Не під вечір буде згадана Повертаючись пані. до Стармера, буду через Да. економічні питання Тому. вирішувати безпекові. Так, безпекові питання, але не заходити напряму в безпеку. Бо зараз, скоріш за все, розмінною монетою буде питання Ірану і нейтральність Європи в протистоянні Сполучених Штатів і Китаю навколо Ірану. Бо Іран Китаєм сприймається як захід вже в зону впливу Китаю. І якщо Венесуелу Китай готовий був віддати Штатам, не сильно пручаючись, то у випадку Ірану навпаки тут же Китай буде діяти приблизно так, як Штати в Венесуелі. І ця позиція була донесена до Сполучених Штатів. Першим питанням зараз якраз і яблуком розбрату стало використання інфраструктури Пакистану для операції по Ірану, де Китай має серйозні впливи, які він наростив на Пакистан, а Сполучені Штати мають традиційно достатньо високі впливи, серйозні впливи в Пакистані. Тому, в принципі, Європа зараз в цілому і Британія, перш за все, будуть розігрувати, я думаю, що іранську карту, якщо ми говоримо про безпеку, в усьому іншому про економіку. Заключена угода між Європою і Індією дає зараз хороший старт для Європи в нарощенні своїх позицій потенційних перед обличчям Сполучених Штатів. І Стармер тут суголосно з Європою діє, при тому, що в нього є власний ще персональний зуб на Сполучені Штати, згадуємо Фараджа, все інше. Тому, якщо говорити про це протистояння, то Китай, звісно ж, посилюється, утримуючи більш стабільну і прогнозовану Європу через непрогнозованого Трампа, який вирішив, що він буде перш за все погрожувати союзникам і розмінювати інтерес союзників, а от з ворогами буде домовлятися. Тож ця стратегія Трампа дала зворотній ефект. Друге, з приводу України в цьому всьому. Акції України на цьому тлі зросли всередині Європи, тому що ми ще більше відчуваємося як невід'ємна частина європейської безпеки, неподільної безпеки і енергетичної, і це відчувається вже, і ресурсної так само, і безпеки фізичної, воєнної, військово-промислової, технологічної, далі по списку. По багатьох сферах вже Україна є частиною спільної Європи. Так само, як Британія, наприклад, хоча не в Європейському Союзі, або Швейцарія, або інші країни. Тут мова йде ширше, ніж про Європейський Союз, про Європу як таку. Політично, географічно, геоекономічно, логістично детерміновано. І акції України в цьому зростають, особливо в безпосередньо безпековому факторі. Бо під тиском штатів геополітична суб'єктність Європи буде зростати, по відношенню до Індії, до Китаю буде реалізовуватись перед тим, як Трампу почати дулі крутити. На це Європа ще не може вийти. І Україна тут Європі необхідна в союзах безпекових, в союзах геоекономічних, в союзах логістичних тощо. Для України важливо мати своє місце в цій кооперації і правильно конвертовувати це разом з Європою, менше загравати зовнішніми іншими гравцями, хоча потрібно мати свій порядок денний співпраці з ними, повноцінний порядок денний, але солідаризуючись з, перш за все, ядром рішучих в Європі. Це Британія, скандинавські країни Балтіка. Це ті, з ким ми можемо формувати, по суті, нове ядро геополітичної суб'єктності Європи, в якому, безперечно, буде і Франція з Німеччиною, але так виглядає, що вже не навколо них буде це формуватися, а навколо тих країн, які вже себе проявили рішучими. Франція, до речі, там однією ногою в цьому потягу весь час знаходиться. А от Німеччина тільки намагається зараз пристібнутися до нього. Що я тобі Десь хочу так, сказати? Все, зрозумів. Єдине останнє запитання. Скажи мені, будь ласка, зараз ми знаходимося між молотом і наковальнею, чи все не так погано? Ні, не так погано. Ми знаходились між молотом і ковадлом одні довгі роки там. А зараз ми там опинилися разом з Європою, між тим самим молотом і ковадлом всі разом, і де ми вже не те місце, по якому безпосередньо б'ють. Хоча ми одне з таких місць, але не єдине.
І вигрібати, як то кажуть, гуртом і батька бити простіше. Ми будемо тепер всі разом з Європою. Тепер це невід'ємно, тепер це єдиний суб'єкт, дуже строкатий в собі. Об'єднуючий, необ'єднуваний часто. Європі прийдеться змиритися з тим, що частину потрібно буде відпустити, а частині прийдеться ще й пінка під дупу дати, як, наприклад, пану Орбану. Якщо цього не зроблять виборці угорські, то це зроблять з Брюсселя, після того, як це не зроблять угорські виборці. Якщо угорські виборці це зроблять першими, то Брюссель зрадіє, в нього просто камінь з душі впаде, як і в Берліні, в Лондоні, в Парижі, в Києві, в багатьох інших столицях Європи. Після цього, до речі, Фіцо, вже розуміючи, куди вітер дме, почав різко змінювати свій геополітичний курс орієнтації з трампівської парадигми, зближуючись ближче там до Франції, вже заграючи, і не тільки. Тож це хороший показник того, що і в Словаччині чудово розуміють, куди геополітичний вітер в Європі дме, і як буде далі розвиватися ситуація. Тож ситуація для нас покращується, а не погіршується. Просто не за рахунок того, що ми потрапляємо в безпечніший світ, або ми стаємо значно сильнішими. Ні. Просто весь світ воронкою затягується до нас туди на дно, де ми вже знаходилися. Ми вже в цьому світі великого політичного сафарі живемо. Ми вже в цьому світі, де правила не існують, живемо. Ми вже живемо в світі, де ризики за кожним рогом тебе чекають, і що завтра буде невідомо, в повній невизначеності. Для світу це стрес, бо вони зараз туди пірнають до нас. А для нас тепер, принаймні, тут не одиноко, і, відповідно, з'являються шанси на те, що, як мінімум, ми будемо ці тяготи розділяти з іншими. А як максимум, можливо, ми і всплисти разом зможемо в такому випадку. Ну, я тобі дякую за відповідь. Я дуже коротко відповім на запитання наших глядачів. Перше, чи можливий етер про генерал-лейтенанта Забродського? Михайло Забродський зараз не дає інтерв'ю, на жаль. Він знаходиться в розпорядженні Генштаба. Це майже одна з найбільших проблем, яку я бачу, коли люди рівня Забродського не використовуються ані на рівні командування, ані на рівні планування операцій, тільки через те, що вони були в минулому керівництві ЗСУ. Це страшна історія, тому що він відмовився від мандата депутата навіть для того, щоб служити Україні, а йому не дають це робити. Він просто в розпорядженні, і це страшна ситуація. До речі, не він один, таких генералів величезна кількість. Їх просто вони сидять і нічого не роблять, їм не дають не викладати, не планувати операції, не командувати, нічого. Навіть, ви ж пам'ятаєте, Наєва зняли тоді з посади, потім кинули на дуже важку ділянку фронту, він все там виправив, досягнув максимального результату, і за це його знову зняли. Ну, це щось неймовірне. Далі, так, що там з продовженням про Бакан? От одночасно ще одним я прочитаю, тут було, мені дуже сподобалось. Зараз. Пане Бориславе, а що ж тим серіалом Ваганян вириває? Все закінчився? Чи вам пригрозили? 100%. Ой, боюсь. Навіть не знаю, як боюсь. Я ж сказав, буде серії ще. Тому так, тут попросили, щоб були з Киянином інтерв'ю. Так, я не проти зробити з ним інтерв'ю. Запропоную йому, якщо він захоче, залюбки виведу його в ефір. Буде цікаво поговорити. Про все інше теж. Ну, що я можу сказати? Хочу подякувати Олегу Саакяну за те, що він сьогодні знайшов час, як завжди, відповів на запитання, пояснив, що відбувається, і, скажімо так, не заспокоїв, але коли спокійним голосом пояснюють, що діється і куди рухається світ, ти не так нервуєшся, а просто розумієш, ну да, треш, але нормальний, стабільний треш. Тут нічого дивного. Олеже, дякую тобі, як завжди, до нових зустрічей, па-па. Навзаєм, на все добре. До зустрічі за тиждень. Друзі, вам я хочу подякувати, що ви дивилися, що ви були активні, за те, що підтримуєте Збройні Сили, за те, що підтримуєте канал. Я хочу вам щиро подякувати за це. Дивіться, ефіри будуть, багато ефірів. Ще до кінця цього тижня вийде ефір з Олександром Панченко, це третій вже ефір. Це людина, яка розповідає про те, хто де був на початку повномасштабного вторгнення, як здавали Запоріжжя, як захоплювали Запорізьку АЕС. Він, до речі, буде завтра з ним ефір. Буде Наталя Радіна, це одна з найвідоміших білоруських опозиціонерок.
журналістка, головний редактор Хартія 97 буде. Ну, багато що буде. Слідкуйте уважно за новинами, за виходами. Не забувайте, для того, щоб вам легше було, тиснути зараз на дзвоник, підпишіться і тиснути на дзвоник. Тоді вам буде сам YouTube нагадувати, що там за 15 хвилин або за півгодини от буде ефір. Зможете подивитися і знати більше. До речі, з Ваганяном теж планується ефір. Тому все побачите. Дякую, що сьогодні були на каналі. Дякую, що поставили вподобайку, підписались, прокоментували, поширили відео. Дякую, що допомагаєте. Ну і головне, дякую, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не тільки майбутнього, України не буде. Тому приєднуйтеся до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось разом навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.